22 липня, з вами йдемо, подивимось, що тут по цінам в Сінсеї. Місто Одеса, Гагарін Плаза, 11 година. Ну що, треба щось подивитись, що почув. Ціни у нас вказані на таких лейбах. Незрозуміло яких. Так, чекаємо 169 гривень за такі труселя. Непогано, але і не дуже гарно. Мені здається, що якість могла б бути трохи покраще. От, дуже велика знижка, 76% на дитячу маєчку за 70 гривень. Це непогано. Якість більш-менш. Що у нас тут з взуттям? Подивимось. У нас 719 гривень за це гума. Гума зверху, гума знизу. Це не шкіра, це кожзам. Ну, за таку ціну, в принципі, можливо і поносити. Взагалі, думаю, тут ця гума, тут немає пінки. Така ціна 600 гривень взагалі. Непогано. 719 та такі черевички. А що тут по сумцям? Так, сенсей. 280 гривень. Це теж кожзам. Так. Багато дитячих. Курточок. Ціна 330 гривень. Що тут чоловіче, щось є цікаво. Дитяче взуття. Скільки коштують такі пластикові? Немає ціни, без ціни це 280 гривень. П'янка така дешова, дуже дешова. Народу не дуже багато, бо може ще жарко, спека. На вулиці не всі дійшли, зразу всі йдуть до пляжу. От кеди, начебто непогані. За 130 гривень можна і взяти було б, якщо комусь потрібно. Так, що у нас тут по кіпулям? Кіпулі у нас коштують 120 гривень. Такі дитячі. Є дешевше, навіть за 100 можна знайти собі. Що ще цікаво? Тут коли було щось чоловіче, я його не бачу. Це чоловіків... О, я бачу. Налаштували все. Ось такі у нас сумки 170 гривень. Якість. Ну, в принципі, на цю ціну вона і є. Це якість. 170 гривень за рюкзачок. До речі, дебела така. Це майже як парусина. Але є щось подорожче. 550 гривень. Такі легенькі, такі, як повітря. Що у нас тут? 280 гривень. Ну, мені здається, що на цю ціну краще може не знайти. Якщо розрозуміти. Що тут по штанцям для чоловіків? Так, 280 гривень спортівки. Можна, ну, що із начосом, як то кажуть, з мікрофіброю. Зелененький, хто полюбляє такий, вирві око, 330 гривень. Ну, якщо ти хочеш виділятись, ти доплачеш, щоб не плакати. 40% скидка. Ну, слухайте, прикольно, але на мене вони не підійдуть, бо
трошки, хоча може і мій розмір навіть. Ну, мені так, ми обережно складуємо. Це М-ка, у мене не цей розмір. Це джинси навіть є, якість джинсів. Непогано, 300 гривень. Це прикольно, приємно. Можна щось, тут взагалі дебела така тканина, як в американських фільмах. Що тут почому? 500 гривень. Приємно. Я думаю, в якомусь на ринку, на базарі навіть, на оптовому, за 300 гривень ви не купите джинси непоганої якості. Що тут? Розміри маленькі. 200. Буду я здоров. 240 гривень за джинси. Прикольно, мені подобається. Якість тут в деяких навіть непогана. Що тут? О, хлопці, шорти для чоловіків. 400 гривень. Але тут вже така крута тряпка, що може вони того і коштують. Є дешевше, але вони і виглядають, і тряпка вже така дуже прозора на літо, коли ще їх носити, да? 279 гривень шорти, ну, коротше, можна навіть, якщо потрібно. Мені здається, що це не популярно, не дуже популярно вже, літо закінчується, 400 гривень, такі педалі. Сорокового розміру за 400 гривень. Це прорезинена сітка. Подошва така дебела, як на, як щось дорогеньке навіть виглядає. Не знаю, як воно буде носитись. Ну, подошва не порветься, це точно. А от верх з гуми та кожзаму, я думаю, рік відходять без проблем, без питань. Прикольний, мені подобається це там мікро-балінсіага, така п'ятка, ну, без спинки, без нічого. Так, що тут по футболці? 400 гривень футболка. Прикольна. Так, рубаха, 400 гривень рубаха така. Рубахи це для тих, хто ходить на роботу. Такий джемпер 500 гривень. Бо це не джемпер, це не балахон. Ні, не знаю, як називається. От чортики прикольні, 500 гривень. Така тканина. Хлопок. Приємно. Ну, можна почитати, що тут з цього. Так. Тут, мабуть, тільки тут буде читати, що вони, коротше, ну, це натуральна тканина, дуже приємна на ощуп, на дотик. Футболка за 110 гривень, така вона, на, мені здається, на 1-2 рази, після воно або порветься, або вигорить. Особливо, коли в Одесі тут таке сонце спекуче, щоб ви не одягли, треба одягати біле, щось світле, бо не перегрітись і не отримати сонячний удар. Коротше, отака тут багато чого. Пишіть коментарі, я вам завжди буду відповідати. Тут багато чого, можливо, я щось вам навіть колись і придбаю, відправлю новою поштою, якщо бажаєте. Так що всім гарного дня, підписуємось. Це буде ще багато чого цікавого. Будемо з вами розглядати навіть жіночі труселя.
за 200 гривень. І телефони за 39. Коротше, можна знайти собі. Ох, йоу, вау. Вау, що тут таке? Що це таке? І всього 170 гривень. Пінюар. Так що, хлопці та дівчата, приходьте, якщо цікавить, сюди. Буде, є що одягти. І не за всі гроші світу. Ну що, всім гарного дня, до побачення, підписка, лайки, репости, підтримка каналу. Бувайте!